Але на сьогодні, як на мене, найогидніше, як ви правильно казали, це спостерігати за шабашем, вибачте, в Верховній Раді, коли якісь окремі люди, які називають себе народними депутатами України, наразі роблять все, щоб знищити нашу державу, будемо відвертими. Бо саботаж військового стану, який запропонував президент України, на підставі абсолютно обґрунтованої і чіткої ситуації агресії, на підставі рішення РНБО, це дуже небезпечно, бо росіяни дуже уважно за нами дивляться. Якщо зараз військовий стан не буде оголошено після тих подій в Керчі, для росіян стане очевидно, що і за будь-яких інших обставин прямої військової агресії його не буде оголошено через позицію так званих народних депутатів. І зараз народні депутати, влаштовуючи шоу неголосування, вимог власної, вибачте, хворої підсвідомості чи якихось комплексів, чи того, що, вибачте, шановні народні обранці, не ж всі голосування платять, іноді ж можна голосувати, щоб хоча б власну шкуру зберегти, щоб надати можливість Збройним силам України вас захистити фізично. Навіть це вони не роблять. І росіяни можуть зробити дуже поганий висновок для нас цього питання. Понятно. Борис